Скажу так, люди, котрі керують нашою державою, котрі проживають на тій самій Кончазаспі, насправді, які можуть вести ці закони, вони їх не ведуть. По одній простій причині. Вони самі є такими. Вони показують нам такий приклад. І на державному рівні це, на жаль, не виражиться. Дивіться, якщо проїхати по столичному шосе, не дивлячись на будинки ті прекрасні, які вибудовані, ми можемо побачити сміття з тих будинків. Під будинком немає нічого. За цим слідкує охорона, садівник або що. Але якщо побачити трішки далі, там міст, там, наприклад, є трішки далі за Кончазаспою, то ми побачимо величезний смітник, у який перетворюється все, що є далі за цим населеним пунктом. Ось така думка. Єгор Кліцов, лідер думок. Будь ласка, ваша думка. Наскільки я знаю, то вона відрізняється. Вона абсолютно... От я підтримую чоловіка, який сидить рядом. Підтримую, в принципі, і вас. Но надо помнить, что мы здесь с вами – это прогрессивные люди. И нас, ну, к сожалению, максимум 10%. Также надо помнить, что есть 90% тех, кто, к сожалению, не видят ваши информационные потуги, не слышат нас, может быть, даже не слышат государства. А вот именно для этих людей, да, все правильно, необходима программа мотивации, демотивации, наказаний, поощрений и так далее. Потому что, ну, мне приходилось работать с большими коллективами. Психология одного человека – это одно, психология массовая – это чуть другое. И когда люди видят, ну, есть лояльные, которым абсолютно ничего не надо доказывать, они и так это понимают. А есть те люди, которых, ну, к сожалению, вот да, надо таким образом как-то на законодательном уровне контролировать, полиция и так далее. Ну, давайте Индонезию возьмем. Ну, не надо далеко ходить. В Индонезии навели порядок и с экономикой, с коррупцией, и с экологией, с мусором. Только тогда, когда человек почувствовал, что ему будет больно за то, что он не выполняет те или иные нормы и законы государства. Что я могу сказать? Я могу вас обрадовать, то, что в Киеве уже будут штрафы до осени. І будуть штрафи такі досить суттєві, якщо чесно. Там, здається, і по сміттю, і ще за нецензурну мову в людних містах. Я добавлю, штрафи робити мало, потрібні механізми контролю, тому що ми знаємо, що не можна курити сьогодні, але да? Поїдьте в будь-якому поїзді, вийдете в тамбур, і ви побачите, що є ті люди, які курять. А нам з вами, прогресивним людям, просто не треба бути терпілими. Якщо ви бачите, що щось відбувається не так, ви просто повинні робити замечання. Це дасть свої плоди. Чоловіку буде неудобно в наступний раз поступати проти общества, проти здравого смисла. Я зрозуміла власним прикладом. І от, Ігоре, ти сказав про те, що потрібно спілкуватися з людьми, може, коли вони надають не зовсім правильний приклад. І якраз вчора я попросила тебе провести експеримент і зробити це. Як це відбувалося і до чого дійшли? Да, експеримент дуже простий. Я взяв GoPro, пішов в люди. Я занимаюсь на турнике в школе, где занимаются спортом также дети, но и по соседству гуляют собаководы со своими питомцами. Ну, вы понимаете, что это такое. Во-первых, это угроза там, физической какой-то целостности человека, жизни и так далее. Да, человек, собака может покусать. А во-вторых, это банальная, ну, скажем, неаккуратность собак, их естественный процесс жизнедеятельности, который, да, мы наблюдаем на газонах и так далее. Так вот, я взял GoPro и, подходя к каждому из тех, кого я встречал с собаками, я задавал вопрос, а ну что, где ваш пакетик? Сегодня он с вами? Потому что я делаю это всегда, я их стебу достаточно часто, но в этот раз я решил это сделать с камерой. Где ваш пакетик? Ну вот ответы были, как всегда, такие, ну завтра наверняка я буду с пакетиком. Я не буду говорить, какие еще были ответы, да? Ну мне трудно ответить совсем нецензурно, но были попытки, в принципе, это сделать. Я надеюсь, когда-то я подойду все-таки и спрошу, где пакетики, мне все-таки его кто-то покажет. Вот такой эксперимент. Да. Пакет этот специальный. Скажу честно, я считаю, что, конечно, все это очень хорошо, волонтеры это круто, но эта программа должна быть официально, конечно, представлена государством, потому что, зная менталитет наших людей, мне кажется, что все-таки кроме жесткой системы штрафов, наших людей очень сложно чему-либо научить. Даже вот пример. Выхожу с маршрутки попить кофе. Купила кофе, села на лавочку. Я не могу выпить кофе. Сигарета, пиво, сигарета. И самое интересное, что меня удивило,
что молодая девушка, которая сидит возле торгового центра, где очень много мусорных баков, то есть есть возможность выкинуть в урну. Она берет этот окурок и выкидывает его просто в газон. Я была просто, я не могла выпить нормально кофе. А ты щось зробила для того, щоб ця ситуація змінилася потім? Сказать честно, там было слишком много курящих людей, поэтому к каждому из них подойти просто я уже физически не могла. Не до кожного, а хотя бы до когось. Да, я хотела сделать замечание, но когда я его не сделала, я об этом очень пожалела. Оце наша позиция. Вы понимаете, про что я? Ань, дякую за твой відвертий приклад. Мы должны быть активными, обязательно. Розумієте, якщо ми із вами не будемо спілкуватися з людьми, не обов'язково це робити так, знаєте, як бабуся до свого онука або онучки. Є інші формулювання, і можна достукатися. У мене була дуже схожа ситуація. Власне, я переходила дорогу і побачила, коли хлопець палив на зупинці, і буквально, я не знаю, пів метра від нього була урна, і він викинув якби на асфальт недопалок. Я підійшла до нього, привіталася і кажу, хлопче, дуже легко було викинути насправді не на тротуар. Він подумав, що я заграю до нього, але насправді я йому дуже культурно, дуже ввічливо пояснила, що так робити не можна і не гарно. І насправді потім з нього сміялися всі хлопці, які були навколо. Тому я вважаю, що цю ситуацію я перемогла, і я вважаю, що треба завжди говорити людям і присоромлювати їх, тому що це дуже соромно, коли вони це чують. І все починається, як на мене, з культури виховання, тобто з малку.